Умови конкурсу з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування підтримали сьогодні на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Ми очікуємо восени прибуття чергової партії комунального транспорту і іншого шляху, як через конкурс, виконувати перевезення пасажирів немає. Тобто ми розробили нові умови конкурсу, враховуючи також зміни у законодавстві, які відбулися протягом останнього часу. Ну, серед таких важливих, скажімо так, важливих питань, що охоплюють ці умови конкурсу, це питання щодо забезпечення перевезення осіб з інвалідністю. Збільшується кількість рухомого складу, який необхідно бути на кожному маршруті. Також законодавець вніс зміни у чинне законодавство в плані забезпечення доступності пільгової категорії громадян системою електронного квитка. Також члени виконкому вирішили покращити харчування пацієнтів лікарень міста. Зокрема, затвердили під час засідання програму покращення харчування пацієнтів при проходженні стаціонарного лікування у міській лікарні на 2024-2026 роки. Документ у подальшому внесуть на розгляд сесії міської ради. У нас пройшла реформа медичної галузі, об'єднання наших медичних закладів. І сьогодні ми прийняли програму покращення харчування у наших закладах з наступного року, 2025 року. Це буде передбачено кошти для того, щоб ми покращили харчування в наших медичних закладах. Це стосується абсолютно всіх пацієнтів. У нас є окрема програма про харчування військовослужбовців, які перебувають зараз на лікування, а це йде програма про покращення харчування. Це будуть додаткові кошти для того, щоб покращити харчування у всіх медичних закладах пацієнтів, які перебувають на лікуванні. Перелік послуг, які можна отримати у ЦНАПі, доповнили послугами, що надаються департаментом соціальної політики. А саме, встановлення статусу постраждалого учасника Революції Гідності, позбавлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, таке рішення теж затвердили під час виконкому. У нас є понад 300 видів адмінпослуг, які надає наш центр надання адмінпослуг. Ще буде одна послуга – це можливість вклеїти фотографію при настанні 45 років. Натомість низку послуг ЦНАП у зв'язку зі змінами у законодавстві більше не надаватиме. Зокрема, переоформлення гірничого відводу для розробки родовищ корисних копалин місцевого значення, видача дозволу та його анулювання на вивезення видавничої продукції, що має походження або виготовлена та або вивозиться з території держави-агресора тимчасово окупованої території України.